Всім привіт! Запрошую вас ще на одну мою риболовлю. Сьогодні я на карасинному місці. Місце, вірніше, де ловляться карасі і коропи. Змінив трошки місце. Перейшов на іншу сторону цього моста, де така дамбочка є. Тут рахується рівень води вищий, але по глибині дивлюся, що такий самий. Ось. Деякий час я вже пробую тут рибалити, тобто це не перші мої закиди. Хвилин вже 20 я рибалю. Одну снасть донно закинув фідерну з кормушкою чечі. Є такі типу квасолі чи чечі. Минулої риболовлі у мене карп клюну якраз схватив на чечі, потягнув і просто відірвав всю снасть. Тому я зараз вирішив закинути на чечі. І поплавочна снасть вже закидав на опариша. Нічого в різні тут ділянки водойми. Закидав на манку. Бовтанку з манки. І зараз вирішив закинути на звичайного червоного черв'яка. Подивлюся, покидаю, що тут буде, не буде. Хвилин ще 10-15, якщо нічого не буде. Перехожу назад на минуле місце, де я зазвичай рибалю, де зазвичай ловляться коропи і карасики. В принципі, тут теж має бути все те саме, але не знаю, може місце не прикормлене, то воно так якось не дуже зразу клює, треба, може, зачекати. Можливо, день такий сьогодні, безкльовний, не знаю. Година вечірня, в день сонце парило трішечки, зараз, бачу, захмарилось ніби. Під вечір стало трішки свіжіше. Тому ось так, чекаємо на клювання. Плавочок щось клює. На нічого. Ніби щось. Щось було, да, з'їла черв'ячка. Зараз черв'ячка надіну. Ось такий тустенький, гарненький черв'ячок. Закидає. І от у дамбу ще до тієї дамби. Цей теж в мене готовий. З чечами, з черв'ячком, кукуруза в кормушці. Закидаю я його ось туди. Ух ти, там хлюпнув. Порозганяв всіх там. Ось так, кладу просто сюди. Що тут у нас з поплавочком? Кому вчить? Ось, перейшов я на цю сторону, де зазвичай рибаля. Вже було одне клювання на поплавочок. Там теж поки переходив, хтось з'їв черв'яка. Але насадив, чекав ще хвилин 10. Ніхто нічого не знає, нічого не клював. А тут відразу прийшов, закинув. І були клювання. Так, клювочок щось клює. Малеча. Хто це? Хто б це міг бути? Сомик. Сомик, як завжди.
Хто би сумнівався, ще й заковтнув як. О, зараз будемо доставати. Так, сумка відчепили. Викидаємо його. Поплив. Ну, вже там сумики, блін, клюють. Сумики. Мене не цікавлять. Ж такі маленькі. Хоч би щось більше було, чи було б цікаво. Зазвичай там карасики клюють. Файні. Це вже під вечір, може й. Може і сумики вже активувалися. І трішки кукурузки підкормлю туди. Вода якась брудна сьогодні. Хочу підкормити рибку квасолою, бо вже два дні як чи день як відкрита у мене. Ця баночка, ще буду довше їздити, ще трішки часу пройде і вона спортиться просто. Краще я підкормлю рибку, може вдасться щось спіймати і туди. Так, повністю змотив. Чичі так само повикидаю, трішки залишу на сьогодні пару штучок. Але майже всі повикидаю, тому що вже день чи два теж відкриті, ще трішки будуть мати запах і спортяться. Тому краще покормлю рибку. Вона мені віддячить своїм клюванням. Ось туди. Риба клює там, де її кормлять. Ось так. Достатньо. Трошечки залишу. Та й кукурудзки можна трішки підкинути. Оце я сьогодні стіл зроблю. Оце сьогодні столик буде. Вони вже клювати мене не будуть. Там їжі буде повно. Не факт, що треба тільки ще є. Вже повиходила звідси сьогодні так. Припарила. Так, все. Давай помою руки. Чекаю на клювак. Що сьогодні вечір такий, так. Не дуже рибний. Да, знову соміки. Ті соміки. Тільки вечір вони починають клювати. Ось такі. Самійні. Соміки дрібні. На черв'яка. Можна, звісно, щось інше вцепити. Спробувати. Ладно, закину я. Ось в ту сторону. Я знаю. Самійші карпіші. Сьогодні день щось не красивий. Так, павучок.
сомочок. І знову сомик. Добре, що хоч не глибоко взяв. Такий не дрібненький, але і невеликий. Що ви великі не клюєте? Ви є тут досить великих розмірів. Щось є. Вже щось є. Зацеп якийсь швидше всього. А ні, не зацеп. Блін. Це та малеча взяла. Ще й забагрилась. Да. Ще такого здорового кабана не забагрював. Це прикол, звісно. Так, відрізаю цю штуку тут. Ох ти ж, блін. Знову сомік. Такий більшенький. Дрібнота, звісно, а не сама остання вже. Ось такий. Ловилися б вони ще. Хоча б на силікон, на мікроджиг було б цікаво. Так, на поплавочок. Їх не цікаво ловити таких маленьких. О. Невже не сом? Невже щось інше? Там. Да, хтось інший, хто тут такий? А ні, сомик. Це якийсь чорний. Це якийсь кабанючий і чорний. Ті якісь були коричневі. Це ж якийсь більший і чорний. Це, мабуть, вони випригували. Бо я бачу, що таке чорне. Десь такого розміру і випригував. Блін. Давай мені гачок. Ось так. Ось такий красунчик. О, нарешті щось файне. Щось файненьке. Нарешті щось файне. Сомик. Дуже великий, але більш-менш якийсь більший. Ось такий красунчик. Давай мені гачка. І давай гачка. І давай гачка. Давай гачка. Блін, прийдеться брати інструмент. Отак він. Ось такий красунчик. Ось такий красунчик. Пішов. Така сьогодні риболовля. Одні сомики. Такий сьогодні день сомячий. Ще один раз заряжу, мабуть, і все. І буду збиратися, бо вже вечоріє. Зроблю таке коротеньке відео. Ставочок, щоб було цікаво переглянути. І все. У цьому місці цілий день рибачив один рибак, тому він ще сказав, ніби зловив якісь карпиків.
Тому після нього щось піймати, тут звісно, що якщо він вже когось вколов, буде складно. Але карасики доділися щось. Ой-ой. Щось там все розлетілося. Карасики доділися, не знаю. Він про карасики нічого не казав. Казав тільки, що ловились карпики. Добре, буде вже збиратися. Така була сьогодні риболовля по фану, можна сказати. Сачок навіть не розкладав. Фанова риболовля. Колись накормив рибу. І на цьому все. Зате вечір провів на природі. Це вже добре. Вже приємно. Наразі всім щасливо. До наступного відео.